чи варті ви найрозкішнішої насолоди у світі? Так, безумовно. Морозиво Монако. Поринь у світ розкоші. Сінді, сьогодні ви закривали весільне шоу. Це дуже почесно. Можливо, пригладіли собі тут і весільну сукню? О, мені сподобалися абсолютно всі сукні. Коли збиратимуся заміж, обов'язково оберу вбрання цього бренду. А нареченого вже обрали? Можу обрати просто зараз. Хто хоче бути моїм нареченим? Існує забобон, ніби вдягати весільну сукню до весілля – це погана прикмета. Як ви до цього ставитесь? Я вірю в те, що коли зустрічаєш справжнє кохання, все інше не має значення. На подіумі ви були у доволі відвертих сукнях. Маєте якісь табу щодо цього? Це моя робота – вдягати сукні та демонструвати їх публіці. І навіть якщо ви бачите трохи більше мого оголеного тіла, це завжди елегантно, тому що це вбрала я.